Провокації як привід для вторгнення. План ймовірної агресії Росії проти України розсекретили в Сполучених Штатах. Масштабна кібератака на компанії-постачальники нафти. У європейських портах зірвано розвантаження танкерів. За умови повної ізоляції атлетів, сьогодні у Китаї офіційно стартують 24-ті зимові Олімпійські ігри. В Україні в ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. В Україні черговий коронавірусний максимум. Минулої доби зафіксували майже 44 тисячі нових випадків захворювання. Померли 174 пацієнти, одужали 9,5 тисяч. Найбільше інфікувань на Одещині, Львівщині та Житомирщині, повідомили Міністерство охорони здоров'я. За даними МОЗу, 13 областей країни під загрозою потрапити до червоної зони. Нині лише два регіони живуть в умовах сурових обмежень – Івано-Франківщина і Рівненщина. Від початку цієї доби на фронті без ворожих обстрілів. Напередодні незаконні збройні формування теж не порушували режиму припинення вогню. Попри оманливу тишу, українські бійці і далі виконують завдання щодо стримування агресії противника та готові до ворожих провокацій. Росія планує вдатися до створення фейків, зокрема пропагандистського відео з буцімто атаками українських військових на сході країни. План ймовірного вторгнення Росії в Україну розсекретили в Сполучених Штатах. Про це повідомив речник Держдепартаменту США Нед Прайс. За його словами, Кремль може використати ці провокації як привід для збройної агресії проти України. Прайс наголосив, що Штати оприлюднюють розвідувальні дані, щоб розкрити масштаби підривних дій Росії щодо України. На відео планують показати жертв від нібито вибухів, а також акторів, які б зображували родичів, які оплакують загиблих. Усе сфабрикували спецслужби РФ. Створення такого відео – це один із варіантів, який розглядає Росія, аби ймовірно виправдати вторгнення до України. Росія каже, що хоче продовжувати дипломатичні перемовини, але такі дії свідчать про протилежне. Ми і далі робимо все, щоб запобігти спробам Москви виправдати свою подальшу агресію в Україні та закликаємо Росію припинити деструктивну та дестабілізаційну кампанію з дезінформації. Ми знали від Сполучених Штатів про те, що така інформація буде оприлюднена. В принципі, те, що було оприлюднено, нас не дивує. Ми з вами з 2014 року бачили багато підступних дій Російської Федерації. Ми бачили, що вони ні перед чим не зупиняються, коли намагаються щось сфальшувати і звинуватити в чомусь черговому Україну. Власне, вся операція з незаконної окупації Криму так само відбулася під те, що називається фальшивим прапором. Нині Конгрес обговорює чергові санкції, а Білий Дім обіцяє Києву новий пакет економічної допомоги. Усі заяви, що прозвучали в американській столиці, зібрав у матеріалі Дмитро Анопченко. Сполучені Штати переконані, що і досі залишаються дипломатичні способи запобігти подальшому загостренню подій довкола України. Із такою заявою виступив речник Пентагону Джон Кірбі. Водночас, за його словами, у військовому відомстві США переконані, що ситуація напружена і непевна, і Росія, як і раніше, може вторгнутися на територію України, як він каже, за дуже стислий термін. За цих умов Білий Дім повідомив, адміністрація Байдена планує надати новий пакет економічної допомоги Україні. Ми обговорюємо з українцями пакет економічної допомоги. Саме зараз триває обговорення подальших кроків між колегами з нашого та їхнього урядів. І це ж не перший економічний пакет. Ми вже надали значний обсяг допомоги. Не лише безпекової, а й гуманітарної. У Конгресі теж думають про допомогу. Але спосіб для цього вбачають інший. Багато хто із законодавців наполягає, що потрібен так званий превентивний пакет. Перелік санкцій проти Росії, які хочуть ухвалити на випадок вторгнення, але ще до того, як воно станеться. Але щодо такого підходу немає єдності, зокрема між Білим домом і Капітолієм, і тому навколо нього і так багато суперечок. Проти в уряді. Там вважають, якщо повідомити про конкретні санкції ще до вторгнення, вони втратять стримувальний ефект. Мовляв, Москва точно знатиме, що її чекатиме, зважить ризики і, можливо, вирішить, що ціна не така вже й висока, а невизначеність навпаки стримує. Втім, конгресмени іншої думки. Кажуть, ясність потрібна. Домовитися між собою і заявити про можливе покарання треба заздалегідь. І заявляють, Конгрес близький до угоди щодо превентивних санкцій проти Росії. Про це повідомила під час дискусії в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні впливова сенаторка Джин Шахін.
Розглядаючи санкції, ми б могли їх запровадити просто зараз. Так ми чітко покажемо, що робитимемо в майбутньому, якщо вторгнення станеться. Не тільки наші союзники хочуть ясності, якою буде наша відповідь, але й наші вороги. За словами Шахін, Сенат може погодити цей попереджувальний пакет вже цього тижня. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Індер». Протидія викликам безпеки та активізація мирного процесу в межах нормандського формату. Такі основні теми телефонної розмови між президентами України та Франції, що відбулася напередодні ввечері. Як розповів Володимир Зеленський, йшлося і про посилення фінансової та економічної взаємодії між країнами. Також учора Еммануель Макрон поговорив із президентом РФ Путіним. І сьогодні на Банковій підтвердили, що 8 лютого запланований візит Макрона до Києва. Днем раніше французький лідер планує відвідати Москву. У Харкові затримали чергового серійного псевдомінера. Той надсилав анонімні електронні листи про неправдиві мінування держустанов. Відправив щонайменше 14 фейкових повідомлень, зокрема щодо вибухівки в обладміністрації, суді, аеропорту та торгових центрах. Зловмисником виявився спеціаліст в IT-сфері. Він використовував спеціальні програми, щоб приховувати місце перебування. Під час допиту сказав, що займався шахрайством через неприязнь до правоохоронних і судових органів. Нагадаю, раніше силовики затримали псевдомінерів у Сумах та Черкасах. На Полтавщині напередодні ввечері маршрутка «Київ-Ромни» зіштовхнулася з легковим авто. Автобус перекинувся, постраждало 11 осіб. Переважно це пасажири. У людей травми різного ступеня тяжкості. Їх ушпиталили, повідомили в ДСНС. На Рівненщині пасажирський потяг зіткнувся з вантажівкою. Причіп фури відірвало, а уламки розкидало на десятки метрів. Пошкодили будинок, розташований поруч з переїздом. Водій фури лишився неушкодженим, а ось машиніст у тяжкому стані в реанімації. Подробиці в сюжеті моїх колег. Це відео зафільмували вуличні камери спостереження. На залізничному переїзді застрягла вантажівка. До неї біжать поліцейські, але вже за мить тікають. Авто таранить потяг. Майор Вадим Рогаль із колегою вночі патрулювали місто. Поліцейський каже, коли побачили заблоковану на переїзді вантажівку, кинулися на допомогу. Але не встигли навіть підняти шлагбаум. Було декілька секунд на роздуми, відразу було гукнув колезі, що втікай. Одну секунду відбулося зіткнення. Тягач саме під час даної пригоди, скажімо, без ушкоджень. А напівпричі розкинуло відразу на метрів 50-100. Залізничний переїзд, де сталася аварія, регульований. Працівники розповідають, водій ваговоза заїхав на колії, коли вже світився червоний. Об'їхав основний шлагбаум, пошкодив додатковий, виїхав на переїзд і здійснив зупинку. Машиністу вже не вистачало ні часу, ні відстані, щоб загальмувати перед переїздом. Після зіткнення потяг зупинився лише за півкілометра від місця аварії. Локомотив добряче потрощило, постраждав і машиніст. Його затисло в кабіні. Права частина отримала удар по передній часті в верхній, де знаходився машиніст локомотиву. Машиніста доправили до місцевої лікарні. Чоловікові 27 років, він родом із Київщини. Було виявлено перелом тіла С4 шийного відділу з зміщенням і з компресією спинного мозку. Стан хворого важкий, різке обмеження рухів в верхніх і нижніх кінцівках. Зараз стоїть питання про перевід його в спеціалізоване нейрохірургічне відділення. А от водій вантажівки, житель Рівненщини, не постраждав. Поліції чоловік пояснив, не зумів зупинитися перед переїздом, бо було слизько. Водій вантажного автомобіля здійснив виїзд на залізничний переїзд. Він рухався на заборонений сигнал світлофора. Водій не госпіталізовувався. Попередньо тверезий. Як з'ясувалося, потрощені не лише вантажівка, локомотив, а й будинок місцевого жителя. Там живе пан Валерій. У момент аварії він був удома. Оці важкі двері, вони вдарили по стіні зверху. Тут діра і з внутрішньої сторони теж там цегла відвалилася і штукатурка посипалася. На момент зіткнення в потязі перебували близько 300 пасажирів. Вони не постраждали. Працівники залізниці замінили пошкоджений локомотив і вагони рушили далі. Щоправда, із запізненням на 5 годин. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Рівненська область.
У Кропивницькому фахівці обстежують будинок, де напередодні вибухнув газ у квартирі на другому поверсі. Там загинув чоловік, а троє людей травмовані. Зокрема, дві дівчинки, вони у лікарнях. Ударною хвилею та вогнем зруйнувало сусідні квартири. Загалом пошкоджено понад 70 осель. Що зараз із мешканцями будинку, де стався вибух? Де живуть ці люди і чи отримують допомогу? Далі. До будинку на Попова, де рвонув газ, поліція нікого не пускає. Там працюють слідчі. Біля під'їзду чатують і мешканці зруйнованих квартир. В надії, що їх пустять забрати хоч якісь речі, бо і документи, і гроші – все залишилося там. В домі дві плити перестіночні і три плити перекриття розрушені. Дом аварійний. Реально жити в цьому домі страшно. Тут же біля будинку рятувальники розгорнули пункт обігріву з польовою кухнею. Працюють також психологи. Усі бажаючі можуть туди прийти, зігрітися, випити гарячого чаю. В мобільному пункті обігріву працюють наші психологи. Вони надають психологічну допомогу людям, які цього потребують. На даний час вже понад 40 осіб звернулися до нашого мобільного пункту обігріву. Унаслідок вибуху загинув чоловік Ганни Дідковської. Її двоє доньок наразі в лікарні. На той момент жінки не було вдома. Розповідає, жодних робіт у її квартирі не проводилося. Що відбувалося у квартирі до вибуху, Ганні розповіли доньки. Батько хотів поміняти просто телевізори містами в різні кімнати. І коли він старше витирала, молодша донька лежала на дивані і каже, щось бахнуло, ну, вона потеряла сознання. І старша почула телефон батька, який дзвонив, і вона проснула, ну, прийшла в себе. Бачила, що молодша дитина горіла, і вона її схватила і з неї вмісті вибігла. Доньки Ганни зараз у різних лікарнях. Старша – в опіковому центрі обласної лікарні. Медики кажуть, її стан стабільний, тяжчий – у молодшої. Була перев'язка під загальним знеболенням дитини. Ми оцінили площу опіки, глибину. Загальна площа в дитини до 30% поверхні тіла, але є глибокі на площі 10%, які будуть потребувати в подальшому оперативного лікування. Та вибуховою хвилею пошкодило не лише цю дев'ятиповерхівку. Повибивало шибки та віконні рами в сусідніх будинках навкруги. Біля 10 будинків теж повибивало вікна. Зараз робимо заміри, де плівкою, де вирізаємо стекла, заміни, вставляємо. Все, стараємося допомогти людям в ближайших будинках, тому що тут на даний момент працюють експерти, прокуратура, всі, поки доступу до нас немає. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил пожежної безпеки». Слідчі разом із експертами оглядають приміщення відповідно для того, щоб скласти протокол огляду місця події і відповідно призначені експертизи, по яким будуть дані відповіді щодо того причини, за якою відбувся вибух. Як тільки на місці закінчать працювати слідчі і будуть готові висновки експертів, комунальники візьмуться за відновлювальні роботи. Мешканцям квартир у сусідніх під'їздах дозволили повернутися до своїх осель. А от у другий під'їзд, де саме стався вибух, поки що повертатися не можна. Там мають ще встановити кріпильні опори. Інна Томіна, Олена Бринза, Геннадій Зорін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Росія забороняє роботу німецької телерадіокомпанії «Deutsche Welle» у Москві. Мовлення мають припинити сьогодні з 9 ранку. Про це медійників попередило Міністерство закордонних справ РФ. До таких дій вдалися після того, як у Німеччині заборонили роботу мовника «Russia Today». Німецька сторона каже, таке рішення ухвалили, бо російська міжнародна телекомпанія не мала ліцензії. Саме тому дії у відповідь у Берліні вважають деструктивними. Адже «Deutsche Welle» має всі необхідні дозволи на роботу в іншій країні. Ми здивовані таким рішенням російської сторони. Наші колеги у Москві приголомшені. Це надмірна реакція Росії. Але ми все ще сподіваємося, що ситуація може змінитися. Хоча гарантій, звісно, немає. Я вважаю, що для російської аудиторії важливо отримувати новини Deutsche Welle. США запроваджують візові обмеження проти представників режиму Олександра Лукашенка, причетних до переслідування дисидентів та порушення прав людини в Білорусі. Про це йдеться в заяві Державного департаменту США. Серед іншого, у відомості нагадали про намагання білоруської влади примусово повернути додому білоруську спортсменку Христину Тимановську під час літніх Олімпійських ігор торік у Токіо. Після того, як вона розкритикувала керівництво білоруської делегації, США знову закликали Лукашенка припинити репресії проти власного народу.
Масштабної хакерської атаки зазнало одразу кілька європейських компаній, що транспортують та зберігають нафту. Кібернаступ тривав кілька днів. Унаслідок дії злочинців зірвано розвантаження танкерів в портах Німеччини, Бельгії та Нідерландів. Зокрема, одного з найбільших – в Антверпені. Хто за цим стоїть, наразі невідомо. Так само, як чи координували всі атаки з одного центру. У Сирії загинув очільник ісламської держави Абу Ібрагім Аль-Хашемі Аль-Курейші. Сталося це напередодні під час рейду США на півночі заході країни. Операцію провели американські спецпризначенці за підтримки авіації. За їхніми даними, Аль-Курейші пропонували здатися, однак він підірвав себе та свою родину у власному будинку. Разом з ним загинула дружина та двоє дітей. Аль-Курейші очолив ІДІЛ 2019-го після ліквідації штатами попереднього ватажка Абу Бакра Аль-Багдаді. В Афганістані жінкам знову дозволили навчатися в університетах. Цю заборону рух «Талібан» запровадив у серпні, одразу після захоплення влади. Чому ісламісти передумали і які ще зміни чекають на країну – дивіться далі. Озброєні секюріті на вході, кулемет на штативі. Під такою охороною в афганських студентів стартував другий семестр навчання при владі талібів. До аудиторії прийшли навіть дівчата, які пропустили перший семестр через заборону їм відвідувати заняття. Класи ще не сформовані, студентів дуже мало, але нам повідомили, що освітній процес організують за законами шаріату. Поки що достеменно невідомо, як нас навчатимуть. Сподіваюсь, схема буде зрозуміла. Дівчата, загорнуті в бурки, заходять до вишів з іншого входу і навчатимуться в окремих аудиторіях. У «Талібані» заявляють, що не проти, аби жінки здобували освіту. Єдине правило – окремо від чоловіків. Ми організували навчання для студенток так, щоб вони не перетиналися зі студентами-чоловіками. У них будуть інші години та класи, лише викладачі ті самі. Під час попереднього правління «Талібану» з 1996 до 2001 року жінки та дівчата не мали права на освіту. Заборонено їм було й обирати професію, лікуватися у медиків-чоловіків, вільно пересуватися, з'являтися на людях, фотографуватися і виходити з дому без паранджі. За порушення били та катували, а то й засуджували до страти. Проте тепер ісламісти готові йти на поступки заради закордонної допомоги. Рівний доступ до освіти чоловіків і жінок – це одна з вимог, які висуває «Талібану» міжнародна спільнота. Інакше новий режим просто не визнаватимуть і запроваджуватимуть санкції. У нас відкриються школи та університети. Тепер в ООН і Сполучених Штатів немає жодних підстав, щоб і далі тримати нас під санкціями. Ми закликаємо скасувати обмеження щодо «Талібану». Минулого тижня делегація з Афганістану їздила до Норвегії просити гроші у міжнародних організацій і розморозити активи. Як результат, певні зрушення в гендерному питанні. Ми надаємо повну безпеку жінкам і поважаємо їхні права. Кілька днів тому жінку призначили директором пологового будинку. І це вперше в історії правління «Талібану», коли на керівну посаду обрали жінку. І не на одну керівну посаду, а одразу на дві. У Кабулі теж жінка очолила гінекологічну клініку. До березня уряд обіцяє організувати навчання для дівчаток. А поки що Афганістан залишається єдиною країною в світі, де їм заборонено ходити до школи. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». 24-ті зимові Олімпійські ігри сьогодні офіційно стартують у Китаї. Триватимуть змагання до 20 лютого. Україну в Піднебесні представляє 45 спортсменів у 12 дисциплінах. І вже в перший день в Пекіні розіграють 6 комплектів медалей. В Олімпійському містечку суворі карантинні обмеження, обов'язкові щоденні тести на коронавірус і повна ізоляція. У таких умовах готуються до змагань спортсмени і працюють журналісти. Олена Абрамович, докладніше. Замкнуте коло – так називається система місць, до якої мають доступ учасники Олімпійських ігор, журналісти та персонал, залучений до організації події. Це кілька бульбашок, за межі яких кожному, хто має до них доступ, виходити заборонено. Тож щодня роблять тести на ковід, а людські контакти так мінімізували, що частину функцій виконує робототехніка. Тут, у медіа-центрі, їжу нам подає робот, а ще є робот-бармен, який готує напої.
Якщо досі залишають живих офіціантів, то в них амуніція, як у медперсоналу за найгірших коронавірусних часів. Аби ніхто не заніс коронавірус до місць проведення Олімпіади, журналісти навіть не мають права прогулятися по кінам чи зблизька подивитися на велику китайську стіну. Це засмучує мене не лише як журналіста, але й як людину, котра всім цікавиться. Почуваюсь, ніби дитина в магазині солодощів, яка не має права ні до чого торкатися. Для того, щоб розірвати коло, потрібно забронювати таку опцію через декілька додатків, пройти необхідні рівні верифікації і бути готовим потім потрапити на самоізоляцію. Про статистику поширення ковіду щодня звітує оргкомітет. Ми маємо 287 підтверджених випадків. Більшість інфікувань, приблизно дві третини, виявлені в аеропорту. Серед тих, хто після прибуття отримав позитивний тест, бельгійська скелетоністка Кім Мейлеманс. Вона опублікувала в соцмережі звернення після кількох днів ізоляції і нарешті негативного тесту її знову відправили на карантин. У мене вже негативний результат. Ми думали, це означає, що мені дозволено повернутися в олімпійське містечко. Але дорогою до нього швидка просто завезла мене в інше місце на ізоляцію. Після цього відео і втручання бельгійських дипломатів спортсменці таки надали доступ до олімпійського містечка. Та її історія не єдина, коли через жорсткі коронавірусні правила учасники змагань змушені пропустити цю олімпіаду. Бельгія, до речі, однією з перших оголосила дипломатичний бойкот Олімпіаді в Пекіні. Не відсилає туди жодного свого політичного представника. Серед європейських лідерів єдиний, хто туди поїде, це польський президент Анджей Дуда. Решта разом зі США бойкотують Олімпіаду і таким чином демонструють китайській владі свою незгоду із порушенням прав людини в країні. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу Інтер. Незвичне пиво почали варити на півночі Франції. Воно з фіолетовим відтінком, а до його складу входять водорості. Які саме та чи до вподоби такий напій людям, дивіться в сюжеті. Пиво фіолетового кольору з назвою «Лайн» дегустує Матильда. Вона та ще кілька колег працюють у невеличкій пивоварні в місті Рубе, що на півночі Франції. І всі вони кажуть, пишаються, що їм вдалося вигадати смачний напій, до складу якого входить спіруліна. Хмільний, легкий і з фруктовим присмаком. Саме так тамтешні пивовари описують своє пиво. Та зазначають, найскладнішим було надати їхньому напою фіолетового кольору, оскільки спіруліна за своїми властивостями забарвлює в зелений. Додати водорость було дуже важко. Ми знайшли в її складі спеціальний пігмент, який має насичений синій або фіолетовий відтінки. І саме завдяки цьому ми змогли пофарбувати наше пиво. Над складом суміші, щоб отримати потрібний колір, працювали дуже довго, кажуть пивовари. Однак після цього перед ними постало інше завдання. Смак їхнього пива мав припасти до душі потенційним клієнтам. Наш продукт насамперед дуже інтригує. У людини одразу складається враження, що це взагалі не пиво. Але ні, це якісне та смачне пиво схоже на інші. Та ми прагнули створити радше прохолоджувальний напій, аніж суто алкогольний. І нам це вдалося. Коли ми вигадали наше пиво, нам було цікаво, як його сприйматимуть люди. Тому що фіолетове пиво – це щось неординарне. Це була досить ризикова ідея. Однак під час дегустації ми дослухалися до людей, аж поки не створили, як нам здається, ідеальний продукт. Цікаво, що ініціаторами створення пива з водоростями були не працівники пивоварні. До них звернувся власник спірулінової ферми, який хотів популяризувати свій продукт у регіоні. Я хотів, аби це пиво почали купувати не лише ті люди, які вже знають, що таке спіруліна. І, на щастя, так і сталося. Тепер клієнти приходять до нашої крамниці і кажуть, дайте мені ось те фіолетове пиво. За менше ніж 3 місяці продали майже 2000 пляшок пива «Лайн». Однак тепер попит на цей напій зріс, і в пивоварні вже збільшують кількість обладнання. Та найголовніше, за словами самих пивоварів, це те, що ідея, яку вважали безнадійною, таки спрацювала. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Компанія Ілона Маска SpaceX запустила в космос іще півсотні інтернет-супутників «Старлінг».
Стартувала ракета Falcon 9 з космічного центру Кеннеді у Флориді. Зараз на навколоземній орбіті вже понад 2000 таких апаратів. Загалом планують розгорнути 30 тисяч. За задумом Ілона Маска, така глобальна мережа супутників має в майбутньому забезпечити доступ до інтернету в будь-якому куточку планети. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться з Олексієм Фадієвим о 17:40. Гарної вам п'ятниці і до зустрічі на Інтері.